Український сніданок. Щорічну зустріч друзів України провели в Давосі. Черговий транш від МВФ Україна може отримати вже в травні. Паризька повінь, велика вода загрожує Лувру. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадієв. Проросійські бойовики на Сході напередодні зірвали перемир'я. Вони тричі прицільно обстріляли українські позиції. У результаті ворожого обстрілу поблизу Кряківки на Луганщині поранено одного українського бійця. Ще одну збройну провокацію на цьому напрямі бойовики влаштували у Станиці Луганській. У Приазов'ї, в районі Лебединського, російські найманці вели вогонь з мінометів різних калібрів. Українські воїни чітко дотримувалися режиму припинення вогню. Ну а тим часом командування російського окупаційних військ розповідає місцевим мешканцям казки про українську загрозу. З метою залякування місцевих жителів окупованих територій Донецької та Луганської областей через підконтрольні окупаційній владі так звані засоби масової інформації поширюється інформація щодо активізації бойових дій у короткостроковій перспективі. Місцевих мешканців примушують вступати до російських окупаційних військ, аргументуючи це необхідністю нібито захисту власних помешкань. І, власне, у той самий час Росія відрядила на Донбас черговий конвой тилового забезпечення найманців. Перший цього року, а від початку агресії на сході України вже 73-й. Росіяни уперто твердять, везуть виключно гуманітарну допомогу. Однак українські прикордонники жодного разу не мали змоги оглянути вантаж. В Україні вважають, що під прикриттям так званої гуманітарної місії Кремль доправляє на Донбас зброю та військову техніку для бойовиків. Про посилення активності окупантів після прибуття так званих гум-конвоїв неодноразово свідчили і наші військові на передовій. У Криму окупанти продовжують обшукувати помешкання кримських татар. Сьогодні зранку російські силовики вдерлися до помешкання Енвера Кроша. Активіста забрали до Джанкойського райвідділку. На підтримку Енвера до будівлі почали сходитися місцеві жителі. Проте їм пригрозили порушенням кримінальних справ і наказали розійтися. До речі, Кроша вже затримували. У грудні 2015 року тоді тортурами намагалися змусити його співпрацювати з окупаційною владою. Він від мовився. Другий обшук сьогодні влаштували Вебазера Іслямова, який мешкає в Нижньогірському регіоні. Районі, вибачте, його теж забрали до райвідділку, а пізніше йому викликали швидку. Спецпредставник США по Україні Курт Волкер в інтерв'ю Радіо Свобода розповів про плани щодо майбутньої зустрічі з помічником Путіна Владиславом Сурковим. За словами дипломата, він сподівається викласти бачення Вашингтона стосовно кроків для якомога швидшого завершення конфлікту. Це потребуватиме від Росії рішення про відведення своїх сил. А підконтрольні підрозділи, які там є, зрештою мають бути розформовані, підкреслив Курт Волкер. Український сніданок у Давосі. Вже традиційну зустріч друзів та симпатиків України провели в рамках Всесвітнього економічного форуму. Із 2005 року під час таких сніданків запрошені обговорюють досягнення та невдачі України. Чого цього разу було більше похвали чи критики, знає Світлана Чернецька. Київ запрошує на сніданок. У Давосі життя починається дуже рано, тож о 7-й ранку зал заповнили друзі України. За яєчною з беконом вони обговорюють зміни, які відбулися в країні за останній рік. Я ще 15 років тому зрозумів, щоб досягнути успіху, в моїй країні необхідно бути представленій у Давосі. Група друзів України стає потужнішою з кожним роком. Ми це чітко бачимо сьогодні вранці, і я пишаюсь цим досягненням України. І дійсно, список гостей значно розширився. Тут міністр закордонних справ Хрістя Фріланд, колишній міністр оборони США Ештон Картер, заступник директора МВФ Девід Ліптон. Вони детально аналізують останні досягнення України та найбільш болючі питання. Наразі триває сум'яття з приводу антикорупційних зусиль. І доволі важко зрозуміти, чому цей процес не рухається швидше. Адже це очевидно питання, яке турбує багатьох людей в Україні, а також і відлякує інвесторів. Проблема України в тому, що за 25 років не робилося нічого, але за останні 3 роки зробили більше, ніж за попередні 25. Саме тому міжнародна спільнота може видаватися трохи нетерплячою, та ми мусимо віддати Україні належне за все, що зроблено, і надалі усіляко підтримувати в процесі реформ.
Критики не шкодували, але й на похвалу не скупилися. Та й Петро Порошенко приїхав до Давосу із двома важливими заявами, яких чекав Захід. Про призначення нового голови Нацбанку та готовність вносити зміни до законопроекту про антикорупційний суд. Я вже подав відповідну ініціативу в парламент, і ми прискорили процес, який має підготувати законопроект до другого читання. Сам президент каже, що у Давосі він на розхват, насамперед серед інвесторів, які готові вкладати гроші в Україну. Якщо ви подивитесь зараз програму мого перебування в Давосі, 80% зустрічі – це наполегливі реквести, прохання про зустріч, про те, щоб швидко заходити в Україну. Серед питань, які викликають найбільшу стурбованість, крім антикорупційного суду, приватизація та ринок землі. Втім, український президент запевнив, ані сповільнювати хід реформ, ані скасовувати їх не буде. Що стосується основної програми форуму, то з головної сцени виступила прем'єр Великої Британії. Вона вкотре запевнила, що країна покидає ЄС, але збереже особливі стосунки з Європою. Втім, усі події сьогоднішнього дня затьмарив приліт головного гостя. Американський президент вже в Давосі, і завтра він виступить зі спеціальним зверненням. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер із Давосу, Швейцарія. Новий транш кредиту Міжнародного валютного фонду Україна очікує отримати вже у травні. Про це заявив міністр фінансів Олександр Данилюк, позитивно оцінивши зустріч президента Порошенка з директором-розпорядником МВФ Крістін Лагард. Міністр повідомив, що робота над зауваженнями фонду триває, і до кінця весни Київ планує виконати всі умови для отримання чергового кредиту. Цього року в Україну мають надійти два транші загальною сумою до 3,5 мільярдів доларів. Питання не в транші, а в травні. Питання в тому, чи зможемо ми прийняти закон про Конституційний суд, чи отримаємо ми повну підтримку парламенту, чи це якісний документ. Після цього створити його незалежним і ефективним. Оце головне. Також питання приватизації. Закон вже є. Але треба ще дуже багато компаній заборонених до приватизації. Це обмежує можливості наші, насправді, залучити ефективного власника, тих самих іноземних інвесторів. Україна у полі зору моніторингового комітету ПАРЄ. Сьогодні у Страсбурзі представляють доповідь про те, як країни-члени Ради Європи дотримуються зобов'язань перед цією організацією. Документ стосується 10 країн, серед них і наша. Автори підкреслили важливість запуску Києвом судової реформи і закликали посилити боротьбу з корупцією. А ще виконати рекомендації Венеціанської комісії щодо закону про освіту. У резолюції не тільки Україна. Є критика Російської Федерації, зокрема в тому, що Російська Федерація не відповідає основним принципам Конвенції прав людини в частині того, що вони ставлять рішення Конституційного суду вище, ніж рішення ЄСПЛ, що абсолютно і повністю протирічить базовим принципам Ради Європи і зобов'язанням Росії, які вона брала під час вступу в асамблею. Ми також запропонували туди внесення поправок щодо того, що триває агресія проти України. Продовжуємо випуск. На будівництво та капітальний ремонт українських магістралей передбачено майже 47 мільярдів гривень. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр. За словами Володимира Гройсмана, цьогоріч в дорожній сфері Кабміном заплановані серйозні проекти, зокрема на сході країни. Прем'єр обіцяє 1000 освітлених пішохідних переходів на шосе, а ще 1500 острівців безпеки і стільки ж кругових розв'язок. Усе задля безпеки руху, адже лише за останні 3 роки на українських дорогах загинули понад 15 тисяч українців. Жодного прориву в забезпеченні безпеки в дорожньому русі просто немає в країні. Дороги ми робимо. Я говорив, що це для мене є особистий пріоритет. Дороги я буду будувати в країні. Але коли ми починаємо будувати нові дороги, ми бачимо, що швидкість проїзду по цим дорогам збільшується, а жодних практичних технічних засобів безпеки зниження швидкості немає.
У Черкасах через проблеми з бюджетом без харчування можуть залишитися 12 тисяч дошкільнят. Із початку року фірма-постачальник завозить продукти в дитячі садочки в борг. Місто і досі не перерахувало жодної копійки. Підрядник офіційно повідомив, що з наступного тижня забезпечувати дитсадки вже фізично не зможе. І малеча залишиться без сніданків та обідів. Після прогулянки на морозі – на обід. Кухарі дитячого садочка чаклували від самого ранку. Приготували малече смачне меню. Група Валентини Олексіївни обідає першою. Суп гороховий, рибна котлетка у нас і пюре картопляне, компот із свіжих яблук і хліб. Наші дітки це все люблять, вони дуже смачно це готують наші повара. У меню черкаських дитсадків жодних напівфабрикатів. Продукти для малечі постачальник розвозить мало не день у день. Овочі, м'ясо, рибу, фрукти та молочку постачають із цього складу приватної фірми. Торік у травні вона виграла тендер на забезпечення продуктами дитсадків. У кожного закладу заявки індивідуальні. Та схоже, з наступного тижня склад спорожніє, каже директор. Термін договору за тендером збіг наприкінці грудня. Департамент освіти мав підписати додаткову угоду, але цього так і не сталося. Уже майже місяць підприємство відпускає харчі для майже 12 тисяч дошкільнят у борг. Місто вже завинило фірмі понад 3 мільйони гривень. 60% батьки платять, 40% бюджетних коштів. Я поки не закінчила обслуження, обслужую їх. Вже й молоко все поставляю, але понеділок, вівторок – це остання границя. Я ще не можу давати вже. Я ж поставщикам 2 мільйони вже дожну. У департаменті освіти пояснюють – усе через проблеми з бюджетом. Місто і досі живе без головного кошторису. Чиновники запевняють, гроші, щоб розрахуватися з підрядником, у них з'явились. А от додаткову угоду з фірмою має зареєструвати казначейство. Перемови про це тривають уже тиждень. Ми заручники ситуації, яка трапилася. Наші юристи, наші фінансисти говорять про те, що ми маємо право подавати ті документи, які ми, власне, подали. Головний казначей міста не проти зареєструвати угоду і заплатити постачальнику. Але, каже, папери отримали тільки вчора. Департамент освіти і гуманітарної політики подав офіційно нам документи з своїм супровідним листом на розгляд і на реєстрацію вчора. У нас є термін для розгляду цих документів. Дати відповідь казначейство має завтра, але у те, що додаткову угоду зареєструють, освітяни не вірять і вже відкрито називають ситуацію саботажем. Тим часом постачальник не дає гарантій, що з понеділка зможе завозити у дитячі садки продукти. Даніл Сністер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер Черкаси. 8 тисяч доларів за непритягнення до адміністративної відповідальності. У Харкові під час спроби отримати хабар затримано чиновника Держпродспоживслужби, який до того ж очолює підрозділ боротьби з корупцією. Співробітники СБУ взяли здирника на гарячому. Хабар зловмисник вимагав від своєї колеги за те, щоб не повідомляти правоохоронцям, що чиновниця придбала новий автомобіль і не внесла дані про це до своєї декларації. Затриманий хабарник раніше обіймав керівні посади в обласному управлінні Нацполіції. Керівник одного з підрозділів, до повноважень якого входить боротьба з корупцією, вимагав від свого колеги 8 тисяч доларів США. Правоохоронці затримали чиновника на гарячому під час отримання ним всієї суми хабара. Операція проводилась в Харкові неподалік від місця його роботи. У Дніпровській лікарні імені Мечникова сьогодні провели перші операції правоохоронцями з Бердянська, які постраждали в результаті вибуху гранати під час затримання злочинця. Обоє пацієнтів вже отямилися, вони навіть поспілкувалися з журналістами. Ну а тим часом у справі з'явилися нові подробиці. Про все по порядку, далі в сюжеті. До Дніпра Юрія привезли з лікарні Бердянська у критичному стані. У нього тяжке поранення кишківника, почався перитоніт. Хірурги Мечникова провели операцію, дістали ще 6 осколків від гранати. Зараз поліцейський одужує. Що сталося 22 січня, пам'ятає нечітко. Розповідає, приїхали до одного з будинків, де міг перебувати підозрюваний у квартирних крадіжках. Поліцейських попередили. Ймовірно, злочинець озброєний. Він сидів у машині разом із двома поплічниками. Побачивши правоохоронця, охоронців спробували втекти. Машина була заблокована одним з наших працівників. І ми з Денисом вже спогналися за товаришем, який зірвав гранату. Коли я кричав «Стой, поліція!»,
ну, стрільба була, якось не знаю, хто стріляв. Пам'ятаю, що вже граната зірвалась, я лежу на землі, рядом тіло бандита. Через вибух гранати, яку підірвав підозрюваний, поранення дістали троє правоохоронців. Крім Юрія Гусєва, до Дніпра привезли ще й Дениса Пархоменка. У нього пробита трахея. Сьогодні хлопець намагається поволі ходити. Поки що по реанімації, але говорити ще складно. В відділення пойдеш? Готов в відділення переходити? Ну, все, брат, потерпи. В відділення перейдемо, і нас спеціалісти зашиють тебе там все, і все буде добре. Після реанімації на Дениса чекає складна пластична операція. Вона більше ювелірного плану, тому що шить і трахею, і гортань, все як одно ціле. Убрати ці повреження достатньо складно. Це повинні зробити тільки професіонали. Третій поранений у лікарні Бердянська. У Запорізькій обласній поліції, яка займається цією справою, коментувати щось на камеру відмовляється. Очільник управління Олег Золотоноша обмежився постом у Фейсбуці. Відзначив професійність підлеглих. Щодо зловмисника написав, що це раніше судимий за крадіжки чоловік, якого підозрюють у причетності до численних подібних злочинів. Після обшуків у скупників краденого правоохоронці отримали докази на підтвердження цього. Однак Олег Золотоноша жодним словом не згадує про можливих спільників підозрюваного, які були разом із ним в машині. Олена Медрюк, Іван Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Канал переправлення зброї та боєприпасів із фронтової зони на Донбасі ліквідували на Дніпропетровщині у Павлограді. Організатором виявився місцевий житель. Вдома чоловіка співробітники СБУ вилучили 3 автомати Калашникова, 5 гранат з запалами до них, трутилову шашку, близько 500 патронів різного калібру та глушник. Затриманому загрожує до 5 років за ґратами. День жалоби оголосили сьогодні у Кропивницькому. У місті прощаються із земляками, які загинули в результаті теракту в столиці Афганістану. Це стюардеса Катерина Пасенчук та співробітники авіакомпанії «Урга» Валерія Кардаш та Олександр Дикий. У місті приспущено державні прапори та скасовано розважальні заходи. Квіти та поминальні вінки до Центрального кафедрального собору, де відбулося відспівування однієї з загиблих, принесли сотні людей. Ну а тим часом кількість жертв терористичного нападу на кабульський готель «Інтерконтиненталь» зросла вже до 40. Це остаточні офіційні дані Міністерства охорони здоров'я країни. Серед загиблих 25 афганців, решта – іноземців, в тому числі 7 українців. Тіла всіх наших громадян вже доставлені в Україну. І 19 українцям, які перебували в готелі під час нападу, вдалося врятуватися. Слідчі ще й досі намагаються з'ясувати, як саме таліби змогли подолати стільки рівнів безпеки в готелі, який до того ж розташовано на вершині пагорба. Сполучені Штати запровадили черговий пакет санкцій проти осіб і компанії за підтримку режиму Кім Чен Іна. Про це йдеться на сайті Американського міністерства фінансів. До переліку потрапили 16 осіб та 15 підприємств. Серед них 6 судноплавних компаній із Китаю та Росії, які, за даними США, працюють від імені північно-корейських фінансових мереж і допомагають КНДР у розробці ядерних програм. 2 людей загинули, 12 поранені внаслідок ракетного обстрілу турецького міста Кліс, розташованого неподалік кордону з Сирією. Одна із ракет, які, за даними турецьких ЗМІ, запустили з курдських позицій в сирійському регіоні Афрін, влучила в мечеть, коли там саме молилися люди. Нагадаю, минулого тижня Анкара розпочала в Афріні військову операцію, аби вибити звідти загони курдів, яких у Туреччині вважають терористами. Світова література зазнала значної втрати. На 88-му році життя померла одна з найвідоміших майстрів фантастичної і фентазійної прози – американська письменниця Урсула Ле Гуїн. Смерть настала ще в понеділок, але син літераторки повідомив сумну новину лише сьогодні, на початку доби. Ле Гуїн ще за життя називали класиком, адже її твори надихали ціле покоління, як прихильників фантастики, так і письменників. Найвідомішим творінням авторки, без сумніву, став цикл «Земномор'я», перша книга з якого побачила світ ще 1968 року. Загалом творчий доробок Ле Гуїн становить понад 50 творів, серед яких не лише фантастичні романи, але й вірші, критичні
їхній монографії і навіть авторський переклад англійською головного даоського трактату і видатної пам'ятки китайської літератури «Дао Де Цзін». Паризький Лувр опинився в зоні ризику, оскільки повінь у столиці Франції наближається до свого піка. Працівники найвідомішого в світі музею вже зачинили частину будівлі для відвідувачів і зараз евакуюють твори мистецтва із нижніх поверхів на горішні. Лувр розташовано на правому березі Сени. Через масштабні опади в регіоні рівень води у річці постійно зростає. Сьогодні він сягнув критичної позначки 5,5 метрів. Фахівці побоюються, що до вихідних він підніметься ще на 1-2 метри, і тоді Сена може вийти з берегів і затопити Лувр. І про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. У Китаї оголосили помаранчевий рівень небезпеки через масштабні снігопади. Засипає центральні та східні провінції країни, а також Шанхай. За прогнозами Національної обсерваторії Китаю, хуртовини у деяких районах не вщухатимуть 3 дні. Там випаде до 20 сантиметрів снігового покриву. Людей просять не виходити на вулиці без нагальної потреби. 11 людей загинули внаслідок аварії у гватемальському муніципалітеті Сан-Педро-Некта. Ще 15 зазнали поранень. Автобус зі 45 пасажирами впав у прірву. Аварія сталася, коли водій спробував перетнути гірську річку. Через тривалі дощі вона вийшла з берегів. Сильний потік підхопив автобус і поніс до ущелини завглибшки 40 метрів. Влада розташованого неподалік містечка повідомила, автобус не мав дозволу від головного управління транспорту Гватемали на перевезення пасажирів. Потяг зійшов із колії неподалік італійського Мілана. Щонайменше 3 пасажирів загинули, ще сотня постраждали, 10 у тяжкому стані. Рятувальні служби витягують людей із понівечених вагонів. Потяг прямував до Мілана із міста Кремона. Причини аварії поки що не встановили. Основні версії – несправність потяга або ж самих колій. На час рятувальної операції залізничну трасу перекрили. В італійському П'ємонті горіло середньовічне аббатство Сакра ді Сан Мікеле. Саме воно надихнуло Умберто Еко на роман «Ім'я Рози». Пожежа спалахнула напередодні ввечері, коли ченці саме завершили вечерю. Полум'я охопило дах аббатства. Усього в монастирі мешкає 3 монахів. Їх на час гасіння евакуювали рятувальники. За даними італійських ЗМІ, причина займання – коротке замикання. Важливі твори мистецтва та культові об'єкти, які зберігаються в аббатстві, не постраждали. П'яних водіїв на роботу в морги. З такою ініціативою виступив Національний інспекторат пробації Молдови. Мовляв, збільшення штрафів за водіння в стані алкогольного сп'яніння не допомогло. А от робота в морзі могла би стати адекватним покаранням. Адже тоді порушники зможуть побачити, до чого саме може призвести кермування на підпитку. Ще одна пропозиція інспекторату – забирати водійські права назавжди. До речі, в сусідній Молдові штраф за водіння у стані алкогольного сп'яніння може сягати 2000 євро. Китайські вчені вперше клонували мавп. 2 макак нарекли іменами Джун-Джун і Хуа-Хуа. Це перші 2 іерогліфи офіційної назви КНР китайською мовою і означають вони «китайський народ». Раніше китайці вже намагалися клонувати мавп, але марно. І ось уперше їм удалося відтворити 2 ідентичні копії однієї макаки. За основу взяли методику вівці долі, яку клонували 1996 року. На Кіровоградщині родина врятувала рідкісну для степової зони сіру сову. Знайшли її під час прогулянки. Виявилося, що у птаха поранене крило. Напризволяще його не покинули, забрали додому і тепер виходжують усією родиною. Допомагає навіть кішка. Усі подробиці знають наші кореспонденти. Картонна коробка на шафі. Це нова домівка знайде. У день птах спить, а от вночі любить пошуміти. Цікава птичка. Що ж, ярко тут. Птаха з пораненим крилом знайшла родина села Цвітне, що під Олександрівкою, більше тижня тому. Мама Віолета разом з дітьми гуляли неподалік лісу. Яскравий і напрочуд гарний птах одразу привернув їхню увагу. Захотіли з нею сфотографуватися, тому що дуже, ну, птиця цікава і така рідка жительниця, можна сказати, так, щоб її побачити. А спугнули. Вот. А вона, прилетів пару метрів, опустилась на землю, тому що у неї там щось з крилом було. Звісно, таку красоту, як же не виходити? Ну? Тим более она на редкость оказалась просто, как будто ручная. Она домашняя, как будто ее кто-то...
Или это сильно, как это... Она пішла к хорошим людям. Про смаки совуньки, так писливо називають родині нового мешканця, дізналися з інтернету. Також у соцмережі отримали консультацію фахівців щодо годування та лікування. Найскладніше у виходжуванні сови виявилось знаходити щодоби двох польових мишей. Допомогла у цьому домашня кішка. Правда, сьогодні нам добила кошка мишку одну. А взагалі мишоловки, да, ставимо їх в разных местах. Честно скажу, сложно. Мы не думали, что даже две мыши найти в день. Коли крило загоїться, родина планує повернути совуньку у природу. Однак додають, якщо птах не полетить, облаштують йому гніздо у себе на подвір'ї. Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Ковакін, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся, як завжди, до завтра. На все добре.